Як не втратити зв'язок у період можливого блекауту? Представники операторів мобільного зв'язку висунули низку пропозицій під час засідання правління регіонального відділення Асоціації міст України. Зустріч голів громад Одещини відбулася 23 січня. Представник компанії «Водафон» розповів, що своїми силами працівники фірми усувають несправності та намагаються покращити якість зв'язку. Але потрібна допомога місцевих органів влади. У нас немає штату наразі 1500 людей. У нас взагалі по нашій компанії на Одеську область їх 25, максимум 30 людей, які обслуговують таку велику інфраструктуру. Дуже велика проблема, що до нас відносяться як для бізнесу. Ми є бізнес, ми не є державна організація, ми є бізнес. І кажуть, це вони заробляють гроші, це їх проблема. Вони мусять забезпечити генератором, вони мусять забезпечити паливом, вони мусять забезпечити людьми. Але, на жаль, є реалії. Ніхто зараз не зможе взяти 1000 працівників. Ми є, як кажу, критичною там, гілкою, критичною інфраструктурою, але де-юре ми саме, от наші компанії, не є об'єкти критичної інфраструктури. Одна з пропозицій – спільно використовувати альтернативні джерела живлення. Під час наради кілька представників громад обмінялися контактами для подальшої співпраці. Ми вже знаємо чітко, що треба робити для того, щоб був зв'язок. Вчора було прийнято рішення, що кожна громада повинна мати зв'язок із представниками Водафона, наприклад, то, що вони виступали. І що ми повинні зробити для того, щоб працювали вишки, щоб був зв'язок. І кожну вишку ми готові, і ми зробимо це, забезпечимо, якщо ще не забезпечили. Забезпечити генератор. У нас є така можливість, я думаю, з цього приводу питань не буде. На базі Южного засідання правління регіонального відділення Асоціації міст України відбулося вперше. Головуючим є міський голова Одеси Геннадій Труханов. Частину засідання управлінці провели за зачиненими дверима. Ми підкоригували роботу нашого управління і Асоціації регіонального представництва. Зробимо його більш таким потужним, більш ефективним. Звернули увагу на наші недоліки і, думаю, ми зможемо сьогодні наладити таку плідну співпрацю з державною органою влади. Це наше завдання. Ми намагаємося діалогу, ми намагаємося того, щоб нас почули, що у нас відбувається, які закони і зміни до закону нам в найближчим часом потрібно для того, щоб більш ефективно працювати. Не голосують закон, який би нам надав змогу сьогодні допомагати Збройним силам напряму. Я маю на увазі 85-ю статтю Бюджетного кодексу, яка забороняє нам напряму допомагати. То я це не розуміють мери міст. Тому в нас і є сьогодні непорозуміння і в суспільстві. Такі засідання правління планують і надалі проводити на виїздах у різних громадах. Детальніше, як пройшла нарада, ви можете дізнатися у програмі «Про тиждень».